Зробити фото для друга та допомогти юній івано-франківчанці. Служба у справах дітей спільно із місцевим Карітасом організувала благодійну акцію. Збирали кошти для Марічки Перепеки. Дівчинка позбавлена батьківського піклування та має важку недугу. Саме тому потребує постійного догляду та супроводу дорослих. В День Незалежності мали можливість кожен з нас долучитися, сфотографуватися біля арки та дати свою благодійну пожертву для нашої дитинки, позбавленої батьківського піклування, Марічки Перепеки, яка зараз знаходиться під опікою в пані Анжели. Протягом соціальної акції в середмісті вдалося зібрати понад 20 тисяч гривень. Цю суму вже передали Марічці. У відповідь дівчинка зачитала віршика. Слава рідній Україні, батьківщина – це моя, серце кожної дитини зігріває ця земля. Подивлюсь навколо себе, радісно пташки співають. Піднесемо руки в небо, це найкращий край, я знаю. Незабаром дівчинку доправлять на операцію до Італії. Відтак їй необхідні кошти на лікування. Роксолана Бабій, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.